Голодомор – це злочин проти української нації. Заморені голодом та приречені на жахливу смерть українські селяни безжалісно знищені керівництвом Радянського Союзу. Головною метою було підкорення. Тих, хто працював і був справжніми трударями своєї землі, фермерами, забрати землю, худобу, реманент і створити колективні господарства. Постановою від листопада 1929 року було вирішено провести на землях України суцільну колективізацію. Таким чином у селян почали забирати все, а селяни не хотіли коритися цьому. Почалася опозиція, повстання. Придумали таке лайливе слово для українських справжніх трударів – куркуль. А незаможних – підкуркульних. Все рівно ворог народу. І насильницькими методами, вилучаючи землю, худобу, реманент, разом з сім'ями виселяли на північ, далекий схід. Скільки? Сотні і сотні тисяч. Ставлення до українців було нелюдське. Вони працювали задарма. Тодішні селяни стали кріпаками 20-го століття. Фактично, на другу половину 1932 року було колективізовано майже 70% селянських господарств і 80% всіх площ, які оброблялися на Україні. Селяни не отримували майже нічого за свою роботу зранку до вечора. Все забирала держава. З першої половини 1932 року фактично вже у більшості регіонів було голод, навіть з випадками канібалізму. Тогочасна влада створила закон від 7 серпня 1932 року. Постанова про захист соціалістичної власності. А фактично це є переслідування українських трударів, селян, за яким розкладання колгоспного майна – розстріл, а за пом'якшуючих обставин – позбавлення волі, но не менше, ніж до 10 років. В історії народу і закон про 5 колосків, і факти нелюдського ставлення до простих людей. Українські селяни не могли виконати плану хлібозаготівель, які наклала на наших трударів радянська влада. І тому було ще один закон про всеїстивне. Від селян забирали не тільки зерно, картоплю, фасолю, копчене, сушене, в'ялене, соління, все, що можна було, прирікаючи селян на голод. Як це можна було зробити? Придумали за рахунок продзагонів, продовольчих загонів, які йшли з радянської Росії, оточували села, і потім подвірний обшук кожної хати і від хати до хати. Життя селян у ті часи жорстоко вирішувалося владою. З'явилося таке поняття, як паспортизація. Жертвами Голодомору стали мільйони людей. Чи хотіли миритися селяни? Ні. Могли виїхати з села? Могли. А для того, щоб унеможливити їхній виїзд? В 1932 році радянська влада провела паспортизацію. Всі отримали паспорти, крім селян. Таким чином наші селяни стали новітніми кріпаками 20-го століття. Де народився, там помирав. Геноцид української нації у 1932-1933 роках вчинений з метою упокорення українців, остаточної ліквідації українського опору та спроб побудови самостійної, незалежної від Москви, української держави. 28 листопада 2006 року вийшов закон Верховної Ради України про Голодомор 1932-33 років, за яким він визнаний геноцидом проти українського народу. Публічний виступ проти цього закону є наругою про пам'ять жертв мільйонів, які загинули в той час, і є протиправним. А постанова апеляційного суду від 13 січня 2010 року в Києві підтвердила, що Голодомор 32-33 – це геноцид українського народу. Ми пам'ятаємо про це. Ми маємо день кожного року пам'яті жертв Голодомору. Це є остання субота листопада місяця. Чому потрібно знати? Тому що історія – це є колесо обертів, яке завжди дає той приклад, ті настанови, постанови майбутньому і сучасному поколінню. В день пам'яті жертв Голодомору прийнято запалювати свічку. Про ці події важливо знати і пам'ятати кожному. Це був голод
і Поволжя, і Казахстана, і України. Це було масові репресії Сталіна, і вони були катастрофою для всіх. Много людей померло, невинних людей померло, і треба знати причину Голодомору. І як знаємо причину, щоб не допускати таких подібних явищ. Щоб та проблема Голодомору не возвратилась, саме основне. Голодомор 1932-33 років – це частина нашої історії, про яку необхідно не тільки пам'ятати, а й докласти всіх зусиль, щоб не допустити її повторення. Незнання історичних подій минулого, особливо таких негативних, а це не був один Голодомор, були їх три – 1921-23, 1946-1947, є тим чинником, позад якого ми знаємо, яка влада, коли, чому, по якій причині переслідувала український народ, чому український народ має і сьогодні негативні тенденції, особливо на Заході, які відбуваються. Це теж ще є своєрідними наслідками тогочасної, напевно, радянської влади, а може і сучасної Російської Федерації.